Так, MG14DX. Так, де катушка? Катушка болтається. О, болтається в посадочному місці. Викручується сама намотка. О, починаєш. Пальник. Вмикаєш. Крутиться гарно. Може розкрутитись довільно. О, починає лізти проволока. О, злітають кольця з проволоки. Бо катушка не закріплена. Ось, поварив трішки, вилізла вся проволока. Вся проволока. Проварив один шов, повилазила вся проволока. Ну це нема слов.